Навчання у теплих кабінетах. Станом на 22 лютого всі школи Одеси опалюються у повному обсязі. 51-ша школа – це єдиний заклад, який перебуває на дистанційному навчанні. У зв'язку з аварійною ситуацією в системі теплопостачання один корпус довелося відімкнути від котельні. Там була аварійна ситуація, пов'язана з забезпеченням теплом через дах закладу освіти. Там технічний поверх, де проходить труба опалення. Була аварійна ситуація, ремонтували в суботу, і щоб школа прогрілася, вже включили опалення, але щоб школа прогрілася, сьогодні вони навчаються дистанційно. Школа номер 51 складається з двох корпусів, тому що приміщення нагрілося, на навчання діти вийдуть 23 лютого. В одному зробили капітальний ремонт системи опалення, а у лівому крилі ремонт не проводили, тому що аварії не було. Ремонтники кажуть, теплопровід та ліва частина будівлі потребують повного ремонту системи опалення. Олена Буйневич зазначила, що до кінця опалювального сезону школа буде працювати, а надалі приміщення почнуть ремонтувати.